Дякувати там, що ви поприходили. Роздягайтесь, мої дорогесенькі гості. Дякую вам, що ви поприходили, що ви не погордували нашими хрестинами. Ой, я вже так радію, що хоч моя кума прийшла, бо вже так думаю, як же я буду без куми. А що ж ти сказати? Що ж ви робитимете без куми? А яке то у вас тернучення народилося, кумасю? Ой, то вже четверте по щоту. А Боже. Бо ж знаєте, одна дитина – то Божа росина, а двоє дітей – то одна дитина. Так, так. А троє дітей – ну де ж стіл на трьох ногах не буде стоїти. То вже четвертеньке, Богу дякую. А то вже дівчинка, а то вже ж робітниця, а то вже ж помічниця. Дякую. Кумасю, у нас колись було 12-ти, всі повиростали, всі повиучили, пішли своєю дорогою. Пішли своєю дорогою, трохи при батьках, трохи порозходились, але Богу дякувати, всім фатає місце, всім фатає їсти, всім фатає вдягнутися і взутися. Богу дякувати. Дуже роздягайтеся, Гаша. Роздягайтеся у хаті, роздягайтеся. Хаті, ти все вигорте, коли буде там у сонці голову. А от де ти? Ой, ходімно. Там я розпораджуся, бо ці діти, то вони так, на їх нема чого надіятися. Цвісти, так? Так. Стопки давати, не знаю, це ж воно ми будемо. Ні, стопки, певно, ні. А я думаю, так. Нам з бабою. Але стопки треба тут сьогодні. Ну, то стопки ми будемо поки сісти. Добре, добре. А я що повинна? Вона й до холодного мішку до суп піде. Що я? Ні, давай не я відрежу суп. То що буде сіше їжі? Камера не Стола з сином будуть ставити, батько, дід з сином. Ласка, можна розпочинати. Я скажу, я скажу. Тиша, абсолютно. На добрий день тому, хто у цьому дому, старому і малому, і Богові святому. 3 тижні тому нам Бузько приніс дівчинку, внучку, і от ми з дідом вирішили охрестити її, треба дітям помогти. Бо знаєте, діти як діти до часу, а внуки до смерті. Хто ще не має внуків, то не знає, а хто буде мати, то згадає бабу Параску. Шановна родино, сусіди, то дуже просимо вас на хрестини. Не нудьгуйте нашими хрестинами. Заходьте, запрошуємо вас. То що ж? На добрий день вашій хаті. З внучкою вас. Дякуємо. Дай вам Боже здоров'я і щастя. Хай вона вам гарно росте. Дякую. Хай вона вам радість приносить. А де ж та є дитина вже почалась? Бачите, вже куми прийшли. А діду, чи...
Як там у тебе насчет випивки? Бабу, як в тебе є на столі, то діда завжди знайдеться, щоб випити. Але, Боже, щоб у баби поразки, та не було закуски, не було щось з'їсти. Все буде в порядку. Ну, дай Богу дякувати. Де то наші діти? Треба готувати дитину вже до Христу. Де то? А де то ж син мій? Сину, ходіть нам з дідом, беріть стола вносити, де треба дитину готувати до Христу. Стану діду посеред балька стола. Ходіться, ну ставте стола посеред балька, так. А чому посеред балька? А так треба, бо до балька всякий лихий дух заходить, а за бальок вже нічого не піде. Там вже називається святиня. Діду, шукай на кожуха, шукай на кожуха. Ну а на що той кожух? А, кожух, щоб наша що, внучка така була багата, як той кожух волохатий. То. Ну, і де то наша вже та доця, чи погодувала вона дитину, піду, ну, я гукати її. Давай дитину вже. Давай, ну, дитиночку мою, зараз, доця наша, піде внуця наша, піде до Бозі. Неси, ой, доцю моя, неси. Клади, клади. Ай, моя ти доця, вона до Бозі піде, вона ж така хороша доця. Треба свяченого зілячка покласти. О, до неї. А що ж ти зілячко свячене? Ну, а як же ж, коло дитини завжди треба, щоб було зілячко свячене. Тож і дитину, щоб не наврікли. І щоб в років, знаєте, які всякі люди є. О, і шпілечку ми їй причепим, доці, шпілечку причепим. Ти ж хороша така дочечка. Ой, а шпилька вона... зна що? І шпилька так само. Треба завжди, щоб при дитині була шпилька. Ще треба і угля спечи з дерев'яного, ну, з дерев'яного, з дерева. Такого глинку і покладеш туди у свячене зілячко. Ну тут є, я поклала. Вже на сьогодні, то я поклала все. Ай, моя доця. Щас треба бинду. Давай червону чи рожову, бо ж то доця наша. О. А бинда наша? Ну і бинду треба ж зав'язати. О, зараз доця піде до Бозі, воно буде спокійніше, бо знаєте, як дитина не хрещена, то мати як спутана. І по заході сонця не можна виходити на двір, і позичати нічого нікому не можна. А також хреститься дитина, то воно буде і спокійніше. Дитина хрестив сестричку. Так? Ну, то похрестить знову. О, хорошенький. Бач, яка твоя сестричка гарна. І ти теж гарненький такий. Ти ж і шкоди не робиш, і слухаєшся, так? Ай, вони в мене хороші діти, такі внуки хороші. Ой, мої. А що замотати? А треба так замотати, щоб не змерзла, бо ж вона ж піде до Бозі. О. О. О, а тепер ви кум приступайте до дитини. А я кладу гроші, щоб вона була бабусі з дідусем файною внучкою, а вам, батькам, гарною дочкою. Дякуємо. Ой, Боже, таке є ж воно малесеньке. Нічого, вже не бійтеся, нічого не всіх. Так, присядьте і встань, так ото присядьте і встань, присядь і встань. Отак. Отак. Ну, ми нарікли її Василинкою. Попросіть батюшки, хай би вона вже й була в нас Василинкою. Вже ми так привикли, вже так говоримо на неї, хай вона буде Василинкою. Будете йти, то вже не розсихайтесь по дорозі, щоб дитина дуже не мучилась. І слухайте, ви дуже не тепіть її, як вона буде плакати. Як батюшка буде, то не тепіть її, хай плаче. Треба, щоб вона чула Божу молитву. А вже як принесете, так посідають за стіл, та буде першу чарку пити, а тоді хай плаче. Ідіть, з Богом. Та довго там вже не боріться. Гроші бабі, діду. О. Так, дітки, забирайте і давайте будемо готувати. Вони там довго не будуть, але ж то, мабуть, з 10 верст буде до церкви. Ну, то вони якось вони зайдуть. Бо ж тепер нічого не ходить, давайте, забирайте стола. Ну, діду, давайте будемо вже готувати, щоб гості нас не чекали. Щоб як прийдуть гості, то щоб нас на нас чекали. Вже можна запалити.
Каже, то вже ж діду, щось наших гостей так довго нема. Ви діти всіх запросили? Всіх. Ну що ж то так довго, ну, вже зараз повинен з Христу прийти. Ой, дуже гості йдуть, а ти так спішив. Ой, просимо, просимо. Андрій, піди подивись, чи всі у вас. На міки, слава Богу. Жіночкою вам. Дякую, ай, дякую. Здоров'я, бабуля. Ой, дякую. І вас, батьками. Добрий день в вашій хаті. З внучкою будьте крепкі. І з внучкою будьте крепкі. Дякую вас, вітаю. З дочкою будьте крепкі. Слава Ісусу Христу! Добрий день! Десь тут булочки треба поставити. Дякую, дякую. Ой, слава Богу. Ну і сходяться наші гості. І тут. Богу дякую. Добрий день вам, шановні, у вашій оселі. Прийміть наше привітання на Христині на селі. Щоб добро і щира згода жили поміж вами. Будьте ж дужі і здорові з вашими дітками. Ви не можете. А нехай кумочка ще побігає по хаті, бо треба, щоб наша дитина до року на ножках своїх пішла. Отак бішком, бішком. Отак бішком. Бігом, бігом. Отак бішком. От тепер можна мамі віддати. Мамі віддати. От вже принесли ваше дитятко хрещене. Богу дякувати, що вже охрестили. То вже будеш і ти спокійніша, і дитинка буде спокійніша. Ти ще така криклива, то ти така бабина помічниця, а вас ти. Діду, діду. Помагайте, помагайте, садовіть гостей, розставіть. Давай, сину. Ну, заходьте, гості. Ой, посадіть ж мені Андріючка за столом, бо ж він сестрички не міг дождатися. Ой, треба дитині, знаєте, треба з лобика злизати, бо щось плаче. Знаєте, дорога далека, а може хто й навліт, може діти. Баба має час. Так.
Піде моя доцю, піде у Люлю. Вже ти спадки хочеш? Ходи, синочку, будеш колихати сестричку. Хай вже спить малесенька, вже вона в возі була. Вже вона до возі ходила. І всім остальним наливай то, що твої куми. О, і гущайте. І великої бутилки. І ти, діду, о, теж так починай. Гущайте, ну, наливайте. Наливай, діду, гостям. Андрій, тут сядь, синочку, ти ж теж вже. Ти ж теж у мене гість такий хороший. Ой, мій хороший такий, Андрійко. Дід повинен допомагати. Дід з бабою. На, ну, бабу. З бабою. За внучку. Так, то діду ваша. Там Марія ж перша. А буду запушувати, а ти можеш вже їсти. А ти можеш вже запушувати, випити? Андрій, компотіку зараз дамо. Компотіку дати? Ну, просимо. Стопочку на компоті? Так. А тут є стоп. Давайте, давайте. На здоров'ячко. На здоров'ячко. Добро із мамою і бабусі, дідусеві. Дякуємо, пийте здоров'я. На весіллечко в неї гуляти. Дай Боже. Та ще і правнучки, що ходять. Дай Боже. Дякую вам. І порізка, закушуйте, закушуйте, дорогі собі. Бабусю, ну скільки вас онуків народилося? То це четвертеньке, дівчинка. Знаєте, то все хлопчики, а це вже дівчинка. То вже дівчинка, то вже буде бабі допомога, мамі допомога. Ой, Боже, дякую. У нас і хлопці добренькі, вони так дуже такі послухняні, але дівчинка то вже лучше. А ми з татком будемо в армії футбол грати. Обов'язково, ну, бачите, він... Щоб я в ту школу піду, другу, там де тетя Іра, і там буде футбол грати. Правильно, от гарний хлопці, ну, дай Боже, кума, хай росте здоровий. Бо бачите, одна дитина, то Божа росина, а двоє дітей, то одна дитина. Так. А троє дітей, то ж стіл не буде стояти на трьох ногах. Ні, не буде. То вже Бог дав четвертеньки. Ай, хай здоровенькі ростуть, вони молоді. Дай Боже, хай ростуть. Колись в нас 12 народилося, слава Богу, повиростали, пішли своєю дорогою. Ну, хай росте вам здоровень. Дякую, хай росте. А вот там стопочку. Дам стопочку, біда мені. Ну, що ж, Андрійко, який ти в мене хлопчик хороший, сміливий. Хай тобі. Це не компотик, це виносено. А то можна там кумі дати 100 грам, то як десь цей кусати, то буде довше спати мала. Ай, ну що ви вже таке кажете? Ми не хочемо вже, щоб так ще привчати з дідом, з колиски. З дідом випийте. Хай ночі. Випий, носину з дідом. Випийте. О! О, давай, синку, давай. Знаю. Дякую, хай на росте. Щастя. Батькам дає. Ходи сюди, доцю, як вона не спить, ходи сюди, до людей вийди сюди до людей, побудь коло людей трошки, побудь. Ти так уже засиділа з тою малою дитиною, і з хати ніколи не вийдеш нікуди. А компотіку? Принесу сину компотіку. Ой, дорогі сини. Ну, треба музики. Ну, покажи там, що там, що. Дайте вже співати. Треба ще, напевно, сказати, що наших музиків немає. Тут не знімайте. Ми трохи бачимо ту стенку. Треба сказати, що в музиці наші голос пізнати. А може, заспіваємо пісню? Ну, давай перше. І вони тоді хай заходять на тут. Співати якусь пісню? Про кумів давайте заспіваємо. Хай хвата співати, хай співає. Давайте про кумів. Тож, вечір довгий. Ну, ще до вечора далі. Yeah.
десь ближче. Хай, хай. Нічого, музиканти мусять вийти. Ну, все одно треба, хай пообідають, бо може не здужають грати. Може так, так. Бери, а як ні, так, так буде вам недобре. Сідайте до столу. За дочку, хай буде депутаткою. Тоді районною або обласною. Бер нема. Ще якісь гості прийшли. Бери, заходь. Я запрошую, якісь гості ще прийшли до нас. Заходьте. Заходьте, гості, до нас. Ходіть. Ходіть до столу. Футбола? Футбола. Ну, на здоров'ячко. А дідусь буде на поворот. Дорогесенькі гості, дякувати вам, що ви всі поприходили, що ви не погордували нашими хрестинами. Дякувати вам. Ну, на здоров'ячко. Прийти здоров'я, пане здоров'ячко. Дівчата, дорогесенькі, ви давайте поки ті з бабою п'ють, там закусують. А ми зараз маємо про Кума пісню. А Кума треба, так? Про Кума треба. Про Кума бабусю, ти моя голубка, тим я тебе не продав, бо звивалась кутко. Чим я тебе не продав, що звивалась кутко. Ой, дідусю, дідусю, а я своя бабка, не бий мене, не лай мене, то я буду гладка. Не бий мене, не лай мене, то я буду гладка. Як ти будеш битися, я буду журитися, і слабенька я буду і робити. А жарко стало. Ну, ну то і там же мама жила. Мама, як не побачиш там? Ой, маленька доця така. Ай, моя маленька. Очки такі голубенькі. Очки вже мамини, вже похожа до мами доця наша. Ота. Бабусинку мила, йдемо по квітки. Я ж хочу, щоб все посіла на кашу. Ну, далі, беріть, чи ви ще не готові? Що ми знімаємо? Ну, знімайте, так. Дівчата, де ж наша бабуся поділася? Десь зникла, як корова язиком злизала. І немає. Треба покликати її. Давайте покликати. Я покликаю бабусю. Oh!
квіточку, і на горілочку. Дай Боже, щоб ви ще дождалися за нашою внучкою і на весіллячку. Дай Боже, щоб ви дочекали. То треба ще кума трошки помазати. Та ж... Беріть квіточки і несіть додому. Дайте нам гроші, щоб нас любили дівчинку. Хлопчики хороші. Так. А на що додому ту квітку нести? А треба додому принести і заструмити десь за стропом чи де. Бо то кажуть дуже добре, як така квіточка є. Худобину держить, то так. То треба, щоб дружить бабуню квіточку. Знаєте ж. Ой, добре, бабуню. Добре, щоб корова була за биками. Ну ви, чи ж ви не знаєте, то ж ви не сьогодні. От доведете. Добре, бабуся, знаєш. Ой, доведете бабу до сорому. Ну і мушу ж сказати, от допитуються. Ну дай Боже, внуці, ваше щастя, здоров'я. Дякую. Дай Боже і вам здоров'ячко, що ви поприходили. Що ви... Була велика, здорова, вам на втіху і батькам на славу. Дякую, дякую. От так, кума, вони такі вас, ну ти виїхали. Дякую. Квіточку забирай, квіточку забирай. Давай, тому я. Змемо за пазуху, щоб щастя велося. Так, так, так. О, просимо і вас на квіточку і на горілочку. На щастя, на здоров'ячко вашій внучці золотенькі. Дякуємо. Дякуємо вам. І щоб ви ще були з дідунем здорові, на весіллі погуляли. Дякуємо вам, дякуємо. Хай вам теж Господь дає здоров'ячко, щоб ви теж так були в ціні, як і ці гроші. Батькам не дається квітка, кума. Не дається. А горілочку можна? А горілочки хай вип'ють. Ну хай вип'ють. Потрошки. Ну, потрошечки. Хай буде квіточка, в них теж вони все дожиють. Беріть. У хазяйстві. У хазяйстві треба, щоб усе було. На здоров'я. Бери, Андрійку, квіточку. Бери. Для сестрички покладеш під подушечку. Ну, ми чекаємо. Пийте здоров'я. Ходім далі, музикантам потім дамо. Ми підемо далі, бо сидімо музиканти. Але ж ви обинайте музикантів. Я так кажу теж. Ну то давай. Квіточку, беріть квіточку, беріть. Ой, візьміть кумцю, візьміть квіточку. Просить бабуня на квіточку і на горілочку. А ти ваша частечка, хороша. Ой, дякую вам, дякую вам. Я скоріше за гроші беруся. За гроші, щоб ви ще правонучки дождали. А дякую, дякую. Достали на правнучки. Дякую вам, гості мої дорогі, дякую, дякую. Пийте на здоров'я. Квіточку бери. На здоров'я. Ще компоту. Просить бабуня на квіточку і на горілочку. А прийшли ми на Христину, та й побачили дитину, гроші їй подарували, та й здоров'я побажали. Хай росте здорова, на щастя бабі і діду, на радість батька, мамі і таті. Дякую. Здоров'ячку вашої внучки, дай Боже правнучки вам дуже. Дякую. Всім вам дочекати, дай Боже. І міцного здоров'ячка всіх. Дякую. Дуже одностойно. Можна і зі мною. Дякую. Бабуню, дай Боже щастя, здоров'я і довгий вік вам і вашим внукам і правнукам. Дай Боже всім. А скажіть, куди ж ви ті гроші подінете, скільки вже ми вам них? Завтра повезете мене в ночвах до кооперативи. Що ж завтра схочете похмелитись? То де будете брати завтра в ночвах до кооперативи? Давайте. Давай.
Ну, дякую вам, що ви всі поприходили. Хай вам Господь дає здоров'ячко, хай вашу хату горе обминає, а тільки на добро завітає. І спасибо вам усім, що поприходили. І вже зараз сідайте, трошки ще вип'єте, закусите. Щоб ми ще на весілля отак самоненько зібрали. Зібралися, дай Боже, дай Боже. Василинкою. За нашою Василинкою. Дай здоров'я. А в нас нема вже ще нікого лишнього, що в нас квіточки остались, може вже кому дали. А я квіточку там дістала. Бачите, скільки грошей, то що, скільки грошей. Завтра будеш до кооперативу їхати. Ой, мій сину, і на тобі осталося дві квіточки, на. О, ще впало до квіточки, о. Ой, мій хлопчик дорогенький, мій хороший. А я свою квіточку на кухні. Добре, положи на кухні. То такий хороший мій синочок. Він квіточку положить на кухні. От гарний хлопчик наш. Ну, шановні гості, я дуже просила б, щоб мало діду. Співайте. Співайте, бежайте. Якщо ви квітки вже роздали, то можна і поливати. Можна, так, так. Всім завдав тебе роботу, треба всім хрестинам вчить. А то люди позабудуть, як і що робити тре. Одні кропки всюди будуть, геть забудуть все старе. Як чекать, терпіть, кохати, поважать і шанувати. Як лелеку вдвох чекати, щоб людину в хаті мати. Я вдячний хору з маяків, що так зберіг скарби віків, що обереги й берегині ростуть в сьогоднішній Волині. А в твою честь, це в мене є таке вірш, акровірш, який так і написаний. Андрій, активний, радісний, цікавий. Нарешті дочекався гостей, він виглядав багато разів. Дивився на ці всі забави, рвався на вихід до дверей. І радість проміняли очки, йому ж лише 4 рочки. А то на радість тата й гостей. Оці голівки я рисував тільки кругле, а очки розставляв він сам. Значить, круг рисував.
І ще одне просто прохання. В нього є прекрасні зошити для малювання. Хай він їх не береже до школи, а малює все, що бачить. Він такий вже буде, як кажуть, до ринку економічно підготований, що хай лучше малює зараз, як маю чекати. Спасибі вам, терпіння ваше. Боже, може, не за такого малювання. Супер, Андрійка, зараз я тут місцевкою, іди вже трошки дихати. Твоя власть вже кончилась, так? Вже до сестрички. А можна мені так? Сюди, хлопці. Можна вам? У райському саду три дерева росли, рай розбить, рай розбить, я Господь веселився, Син Божий народився. Бог не об'яв, жив!
цей раз нехай. Дівчата, такого випадку, знаєте що? Галя, Галя, ось, я зупинимо на першій, третій і на останній. Ну давайте, чи перший, другий, третій, от. Останній куплет. Останній куплет. Тільки настроїти дійсно, щоб таке воно звучало. Борис Павлович, ти тоді на всякий випадок візьмеш пару лиць, ну от... Візьмем, що візьмем тоді. Ні, от добре, добре виражає пісню. Запиши звук його баяна. Продовжується ця мелодія. Ще продовжує мелодію. Одного баяна. Такий тихо, тихо, щоб звук записали. Що ж ти мені скажеш, синочку? От бачите, що внучок прийшов. Встаньмо, гостеньки, встаньмо. Довкіл себе гляньмо. Віддаймо хвалу щедрому столу. І вам, господине, і вам, господарю, і вашій дочці, і кухарочці, і світлому дню, що зібрав усю рідню, що вони ночей не спали і цього добра надбали. Дякую. Але ще б я просила, щоб посиділи. Ще посиділи, сядьте. Треба затанцювати, кухонько. Затанцювати. Вже сидіти не хочеться. Вже затанцювати, Соран. Час танцювати. Музики грайте, ми ще трошки затанцюємо і підемо до хати. Ви знаєте, там господиня, господар, треба йти. Їм вже треба. Боротися, свинки. Ще б для кого й коники є. Так, є. Де та музика танцювати? Та музика. Ще не планував саме помилки. Як нагадаю, що зараз прийду, буду ще на завтра січку. Ми зараз поприбираємо. Ну так, а ти знаєш, аж старайся сидіти, тримати головку добре. Ну? Півтора місяця так піднімаємо головку. Зараз йдемо до ринку, треба спішити. Телевізор знімати. Тепер наймичка, що я добре можу, як я тепер наймичка, по цим мені заплати, як я в тебе, господиня, черевичі купи, як я в тебе, господиня, черевичі купи. Я тебе, а
музиканти наші і госточки наші. Вже баба давно так не танцювала, ще за тим третіньким. А вже баба затихалась, Боже вам. Дякую вам всі, дякую, госточки мої. Дякую. І вибачте, кулімайте. Я б ще так хотіла, щоб ще сілися до столу. Як от по чарчині ви. Ну чого ж ви так спішите? Пусть помаленьку зайдете. Знаєте що, я ще вас дуже попросила, мої дорогі гості, заспівайте «Могиле літо» нашій Василинці. І вам усім, дякую вам усім, що ви поприходили. Я б ще дуже хотіла, щоб ви посідали. Що ви нам все побажали, і ми вам теж бажаємо. Дай Боже, хай нового року!
року, безодня скарбниця. Пошле вам багато утіх. Нехай подарує смачну паляницю. Здоров'я і радість, і сміх. Дякуємо вам. А тепер прошу всіх до столу. Вже камеру не знімайте. Не знімайте вже цю мавпу в камеру. На що вам це баба? Кума, що ви там ще виробляєте кумедії? Не комедії, кумасю. Хочу, щоб до столу всі сіли. Щоб хочу, щоб до столу всі сіли. Ну як, це ж можна сідати, кума. Ай, треба трошки випити. Ще тут є що їсти, є що випити. А ще наша... Дай Боже! Не полягайте, то ще не били на коня. Доця наша, о, бачите, доця наша теж сміє. Сміється. Дякувала, дай Бог здоров'я. Куди ми кого прибираємо? Ну, то ж треба ще допити, хлопці. Тамара Сумайна, ну, поприбирайте тоді, коли ви вже... Ні, вже підемо. За Луцький, коли поїдемо. Я зараз... Матвіївна, ну, давай ще таку, сядемо. Ми потім поприбираємо, хай всі посідають. Впала, да? Ще одна впала. А тобі віршики?